Ну що, давайте поговоримо про енергетику. Атомні електростанції в Україні вийдуть на нормальні потужності вже цієї ночі. Українцям перестануть вимикати світло майже на добу. Про це заявив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Послухаємо. І це буде означати, що ми повернулися до більш-менш планованих графіків відключень, і люди щонайменш 16-18 годин на добу отримують живлення. От так приблизно розвиваються події. Це навіть швидше трохи, ніж ми говорили про 3 доби попередньо. Треба визнати, що енергетики відпрацювали трохи швидше, ніж це було за протоколом.